Друже Феніксу, хочу розпочати із вас. Ми говоримо про покоління українських воїнів, вочевидь, покоління, яке відрізняється від попередніх. Ми зараз бачимо 25-27-річних офіцерів, ми бачимо молодих командирів, ми бачимо людей, які взагалі могли мати абсолютно інше життя, але вони свідомо обрали боротися за Україну. Яким ви бачите покоління українських воїнів? Які вони? Які ви? Ну, я хотів би розказати взагалі, як ми розпочали свій шлях. Ще до повномасштабного вторгнення ми займалися активно з побратимами активної громадської діяльності. У нас була стала проукраїнська позиція. Ми розуміли, для чого ми це робимо. І коли за 9 місяців вже очевидно було, що буде серйозна ескалація, разом з ветеранськими організаціями, національно-патріотичними організаціями нашого міста і області, ми створили штаб захисту Миколаївщини, який займався саме проведенням вишколів для себе, для цивільного населення, яке хотіло долучитися. Проводили взаємодію, наскільки могли, з місцевою владою для того, щоб посилити обороноздатність нашої країни. І коли настав час ЧЕ, ми вже знали, що ми будемо робити, ми змогли розвернути роту ТРО, з цього почався наш бойовий шлях, і виконувати перші бойові завдання вже на початку війни. І дуже важливу роль взагалі в цьому відігравали саме молодь, тому що приблизно 50-60% нашого підрозділу складала саме молодь. Це були хлопці, деяким було 18-19 років, і зараз це вже воїни, які мають серйозний бойовий досвід, які загартовані війною, і це, ну, скажімо так, наше майбутнє, майбутні лідери нашої української нації. І загалом українці показали, що в час, коли перед нами стоять серйозні виклики, ми здатні гуртуватися, здатні ставати, боронити нашу незалежність. І, на жаль, зараз трошки ця тенденція змінилася серед людей, які не дотичні до війни, але я впевнений, що лише консолідація всіх наших сил і ресурсів може призвести до того, що ми встоїмо, і до того, що ми все ж таки переможемо у цій війні. Дякую за те, що зміг долучитися до цього форуму, бо це, я вважаю, дуже продуктивний захід, який може... У мене постійно, знаєте, сльози на очі наступають, коли військові говорять дякую. Дякую вам. Все це можливо тільки завдяки людям у Пікселі. Пані Анастасії, ви захищаєте Україну, починаючи з 2014 року. Розкажіть про свій військовий досвід і про те, що мотивувало вас тоді, на початку російської війни, в 2014 році, і те, що мотивує зараз. Вітаю. Якось, коли почалася повномасштабна війна, для мене не було там питання, чи йти, чи не йти. Я чітко розуміла, що потрібно то робити, тому що гостро вже було поставлене питання ще з 2014 року, але так як я займалася активно спортом, не могла, як то кажуть, відлучитися і піти. Та, в принципі, мене, певно, ніхто би не відпустив тоді, тому що на той момент ще не вистачало, як то кажуть, клепки в голові, щоб доцільно цим займатися. Але коли почалася вже повномасштабна, не було якогось вау-ефекту, тому що було розуміння, що воно буде, що воно прийде. Ось, і вже зараніше, до 24-го числа, ми вже почали з хлопцями, з групою нашою на Чернігівщині, почали вже якось тренуватися, збиратися, думати про евакуацію своїх рідних на більш безпечні території. Але виявилося, що, наприклад, моя сім'я була повністю в окупації на той момент, і для мене було дуже... Дуже тяжко, тому що воювати саме на околицях Чернігівщини і думати, як там твої близькі знаходяться в окупації, що з ними роблять, ну, це дуже тяжко. Бойового досвіду у мене не було, і на питання, типу, а що ти будеш робити, та все, що можна буде робити. Ось, з моменту того, як я тільки 25-го числа вже почалася у нас активна фаза на оборони, просто дивилася на старших побратимів,
що вони роблять, чітко слухала накази, які вони роблять, і максимально старалася долучатися до всього, ну, що можна було зробити по цій обороні. Робили все, і в посадки ходили, і прямі контакти були. На даний момент по шляху з того, що було на початку і зараз, ну, це вже, ну, я говорю за себе, це вже дві різні людини. Тому що той досвід, який був в мене тоді і зараз, він різний. Але я не скажу, що якийсь він недоцільний був на початку. Робили все, що могли і як могли. Але наразі, коли мені там питають, от ти дівчина, ти можеш там піти з армії, але ні. Ну, піти з армії, ти вже, коли в цю, як кажуть, систему потрапив, ти вже не можеш вийти з неї. Тому що хто був на війні, хто знає, що таке штурми, хто знає, що таке окопна війна, він уже ніколи не буде таким, як, ну, звичайні цивільні. Це як от дитину випустити в великий торговий центр, і вона просто буде розгублено дивитися по сторонам, що робити. І найбільший, ну, взагалі найбільший страх – це коли все закінчиться, от як соціалізуватися. Ну, оце найбільше. Але розум є, голова на плечах є, я думаю, що все окей. Головне, працюємо над тим, щоб скоріше пришвидшити нашу перемогу і максимально долучатися, тому що ті, хто пішов в перші дні, фізично нас уже дуже мало вмотивованих, і просто треба це поставити, як кажуть, нагальне питання, саме ротації, тому що дуже велика втома. З самого першого дня повномасштабки і дотепер у нас таких ротацій, щоб ми прийшли там, відпочили там, ну, більше місяця, там 2-3 місяці, там півроку, цього нема. І, ну, це дуже тяжко постійно знаходитись там. Дякую вам, пані Анастасія. Власне, тему свободи я хочу обговорити з Яриною Чорногуз, тому що сьогодні країна і передусім покоління воїнів борються за українську свободу. Але самі ви, мабуть, найбільш невільні зараз люди в цій країні. Ви у своїй збірці «Оборона присутності» пишете: «Я хочу співати, поки ще можу, про свободу, для якої серед багаторічних років бойових дій, здавалося б, місця не залишилося». Чим для вас сьогодні є свобода? Дякую за таке запитання. Насправді ви окреслили такий дуже важкий конфлікт, тому що свободу сучасне суспільство і особливо молодь дуже часто розуміє як сервіс або як вседозволеність. У той час як свобода є чимось абсолютно іншим. Свобода – це обов'язок і це відповідальність. Коли немає обов'язків і відповідальності, тоді не може бути свободи, тому що свою свободу тобі нав'яже хтось інший. Наприклад, сильніший диктатор. Ось, тому я вважаю, що саме це розуміння свободи потрібно поширювати серед молоді. Я насправді дуже ось погоджуюся із усіма тезами, які сказала Анастасія. Як сама бойовий медик розвідувального взводу, дуже добре розумію, що це таке бути довго без ротації і що таке, коли ви вас залишили, щоб ви воювали до останнього. І так, дійсно, на 11-й рік війни і на 3-й рік повномасштабного вторгнення більшість із нас це прийняло. Я так само на 5-й рік свого контракту думала вже про те, чи не час вернутися до дитини, але розумію, що я можу собі дозволити лише певний час, а далі я повинна буду повернутися, тому що у нас переломний момент війни нині, такий в нас виснаження, і от коли в тебе йде виснаження, як на великому марафоні, тобі потрібно не зупинитися і зійти з дороги, а навпаки бігти швидше, щоб надолужити дихання. Ось, тому я теж повернуся в бойовий підрозділ і буду вже служити стільки, і воювати стільки, скільки потрібно.
Що в контексті свободи і свободи як відповідальності мені, які мені тенденції не імпонують зараз на цьому етапі війни? Мені не імпонує раз, що нашу молодь в школах і університетах недостатньо готують для оборони. Чому її недостатньо готують до оборони? Тому що українці дуже часто живуть оцею штукою, ми от зараз пробіжимо, все швидко зробимо, все переможемо і все, і підемо відпочивати. А в таким ворогом, як Росія, так не працює. Потрібно вміти воювати вдовгу. І замість оцього меседжу «давайте ми зараз робимо всі, а наші діти і молодь не буде воювати», це дуже хибний меседж. Якщо ми хочемо, щоб молодь і діти дійсно колись в майбутньому мали шанс не вести, не оборонятися від Росії, їх потрібно в школах і університетах готувати, що ні, ви теж будете воювати. І ось це наше, якщо ми цього не зробимо, значить ми програємо. Чому ми програємо? Тому що Росія, маючи нуль етичного підґрунтя взагалі залучати молодь у свою війну, от просто нуль етичного морального підґрунтя, вони це роблять пропагандою, у них цей процес дуже сильно поставлений, а ми повинні відповідати абсолютно такими ж діями зі свого боку. Інакше ми матимемо ситуацію, що захисники втомляться, а ніхто не прийде їм на заміну. Кожна людина, кожна молода людина в цій державі повинна думати не про те, а емігрувати мені чи ні, а думати про те, яку бойову спеціальність їй обирати, коли вона, що вона може для цього зробити. Тому що кожна людина, яка молода, яка хоч трохи залучена в процес оборони, навіть якщо це навчання, навіть якщо це якась організація, вона вже буде відчувати себе частиною спільної справи. Якщо буде продовжуватись так, як нині, а нині продовжується тенденція, яку я бачу, така політична тенденція серед молоді, що молодих людей намагаються відмежовувати від цього. Якщо це буде далі, то це буде виховання, по-перше, покоління, от така фраза, але тих, хто буде готовий прийняти капітуляцію. Ось. І буде втрата величезного ресурсу, тому що навіть ці опитування, які ви показали сьогодні, показують, що є величезний ресурс у цих молодих людей воювати. Але проблема в тому, що інформаційно і політично наша держава недостатньо робить для того, щоб їх в це залучити. Дякую. Дякую вам, пані Ірино. Пане Геннадію, я днями слухала інтерв'ю Майкла Макфола, колишнього посла Сполучених Штатів в Росії, давнішнє інтерв'ю, і він розповідав про його розмову з високопоставленим російським урядником незадовго до Великої війни. І той йому сказав, росіянин Макфолу, що ви, Сполучені Штати, звісно, будете підтримувати Україну, але недовго, тому що у вас багато інтересів, ви швидко переключитеся. А для нас це стратегічна ціль, і ми будемо тут стільки, скільки нам потрібно. Чи бачите ви, як представник Міністерства оборони, який працює з міжнародними партнерами, що ця концепція змінюється, що партнери готові бути з Україною довго, і чого ми зараз потребуємо від них передовсім? Я знаю, що ви хотіли англійською мовою виступати, так, щоб почули не тільки ті, хто українською слухають. Тому, кому потрібен буде переклад, зараз вдягайте. Шановні друзі, я щойно повернувся, декілька годин тому повернувся з Одеси, де ми приймали міністра оборони Норвегії Грема. Він по-перше, ми показали йому нашу фортифікацію на кордоні, ми показали йому центр реабілітації наших військовослужбовців і поранених. Ми побрифінгували його по ситуації з безпекою. І він наголосив на черговому пакеті допомоги з боку Норвегії у розмірі 500 мільйонів євро, які включають F-16 літаки і системи NASAMS. Крім того, норвезькою стороною було заявлено про готовність інвестувати, по прикладу Данії, інвестувати в нашу оборонну промисловість. Я обіцяв, до речі, я був приємно вражений кількістю молоді, яка не потребувала навушників і перекладу. Саме тому я пропоную, щоб я перейшов на англійську мову, і ми з вами ще трошечки поспілкуємося. Dear friends,
Ladies and gentlemen. Шановні друзі, пані та панове. Знаєте, прем'єр-міністр Яценюк говорив про букву W і сказав про волю, згадав слово will, воля. Воля – це чудова можливість для нас задуматися на це. Англосаксони, ви згадали тут Сполучені Штати, вони мають поговірку, дуже добре, яка говорить про те, що якщо є воля, спосіб знайдеться. Where is the will, there is a way. Тож я пропоную, щоб ви подумали про три меседжі, які хочу наголосити сьогодні перед вами. Перш за все, подумайте нестандартно, подумайте творчо, нелінійно. Коли я почав 20 років тому вивчати в Великобританії англійську, ми хотіли написати листа королеві для того, щоб висловити свою подяку королеві за те, що нас Великобританія приймає так. Ми написали і відправили їй листа, і отримали відповідь із Букінгемського палацу. Звичайно, від самої королеви, ми були молоді тоді. Але Сюзан Хусей, яка на сьогоднішній день вже у відставці, вона була при палаці. Отже, думайте нелінійно, думайте творчо. Друге, не бійтеся. Будь ласка. Можу ще один навести приклад. У 2010-му ми запросили at that time we invited Air Squadron to visit Ukraine. Авіаційний ескадрон, ескадрилью відвідати Україну. Це така невелика така товариство у Великобританії. І ми робили це перш за все. І наше пальне, їхнє пальне не можна було використовувати в Україні у 2010 року. Це було перешкодою цього візиту. Але ми вирішили, що не зважаємо, все рівно станеться цей візит. Ми сконтактували з Верховною Радою, і візит відбувся з 1 до 10 липня 2013 року. Закон, який дозволив використати Авгаз в Україні, був прийнятий у травні. Ця ескадрилья була єдиною останньою великою групою, яка відвідала вільний і дружній Крим. Тож, другий мій меседж – забудьте про досвід і не бійтеся нічого. В результаті ця організація випустила книгу за результатами свого візиту до України, із 15 країн, які вони відвідали, вони надали Україні друге місце. Сказали, що Україна є другою. Третій мій меседж вам полягає в тому, що ви використовуєте всі можливості і створюєте нові можливості для себе. З 2019 до 2023 я служив в Норфолці в командуванні з питань трансформації НАТО, і коли почалася повномасштабна агресія, я дозвонився на третій день Головнокомандувачу Залужному, я запитав, чи ви хотіли б, щоб я із зброєю в руках боровся за мою країну? Він сказав, та ні, залишайся в Сполучених Штатах і будь добрим амбасадором нашої країни в Норфолку. І я почав готувати промови, презентації для пересічних американців. Ми провели десь 100 презентацій для американців. Це можливість, створюйте і використовуйте нові можливості. І ви досягнете успіху. Це можна довести, тому що коли я знову повернувся до України, я отримав посвідчення і
прапорів від Сполучених Штатів, що, звичайно, говорить про те, що я впорався зі своїм завданням посла. Отже, будьте творчими, не бійтеся і створюйте та використовуйте нові можливості. Мотивуючий спіч, те, що ви перелічили, забути про досвід, бути сміливими, не боятися, та і хапатися за можливості, це ви просто описали нашого наступного спікера, пана Карло, офіцера, сержанта 3-ї окремої штурмової бригади, вибачте, то я вас трошки з Фінляндії. Ви, коли почалося повномасштабне вторгнення, жили собі спокійним фінським життям, займалися бізнесом. І вирішили на всьому цьому поставити, якщо не крапку, то крапку з комою, і приїхати в Україну захищати нерідну для себе навіть країну. Ви, я знаю, говорите українською зараз. Ви продовжуєте цю боротьбу. Чому? Ну, для мене це трохи тупе питання. Типа, чому ні? That's right. Серйозно. Ну, у нас, знаєте, просто дехто іншу відповідь на це питання дає. Там Тиса дуже популярна річка зараз в Україні, тому не для всіх це why not. Давай, я вже в паніці перед всім цим камером. Краще не говоримо про це, що я не буду ще слой. Злий. Ага. Мені, знаєте, мені тут так поганенько вас чутно, я буду отак стояти. Розкажіть про ваш досвід в Україні. Які у вас були очікування? Знаєте, це очікування – реальність. Ну, я так швидко реагував, коли війна почалась, що я не міг нічого очікувати. По факту, у мене не був ніякий план, щоб йти і воювати. Я тільки реагував, взяв всю мою амуніцію з собою і приїхав. І так, крок по кроку, час від часу ситуація і переформувався план. Упав в Києву, зустрілися з золотим людям, хто мені дали можливість воювати одразу, і все, на боячку. Ну, знаєте, на початку, коли шокова ситуація, це дійсно героїчний вчинок ухвалити для себе рішення поїхати захищати не свою, не рідну собі по крові країну або по громадянству, так? Але продовжувати це робити роками – це вже про стійкість неймовірно. Що вас мотивує далі продовжувати це робити? Ну, мій підрозділ, мій побратими, посестри – це моя сім'я. І дійсно у нас і у вас всіх інші вибори нету. Якщо ви починаєте збігати, ви можете бігти до Атлантського моря. А ворог не зупиняє, що ви розумієте. Як вас змінила Україна, українці і наша спільна боротьба? Ну, так як я сьогодні є, я вже болі мене завжди було, а тут я знайшов мій колектив і мої люди. Дякую вам величезно. Пане Миколо, ви, як людина в Київському безпековому форумі, досвідчена і не перший рік берете участь, ще починаючи з молодіжного форуму, які головні висновки можете зробити вже зараз щодо української ідентичності? Як ця війна змінила українську молодь? Якщо, знаєте, таке хеликоптер-в'ю, подивитися зверху на те, що відбувається. Дякую. Я, звичайно, не соціолог, щоб робити висновки. Я б сказав так. Українців, людей, які себе ідентифікують українцями, які вважають, що бути українцем – це певна відповідальність до тих чи інших активних дійств, є все більше. І це причина, чому ми зараз стоїмо і чому в 1917-20 році ми спробували, ми тоді не змогли. Це одна з двох причин. Тобто, якщо порівняти за останні і 10 років, і 30 років, то людей, які інтерпретують українськість як необхідність доєднатися до Європейського Союзу, до НАТО, говорити своєю мовою, сповідувати певні демократичні цінності, вона постійно зростає. І в 2022 році таких людей
виявилося ще більше, ніж в 2014-2015 році, тому що, нагадаю, ми тут маємо, в тому числі, Героя України, пана Гордійчука, завдяки їм вони нам виграли шанс тоді, в 2014-2015 році, а тепер цих людей є ще більше. І наше завдання одночасно, ведучи війну, наносячи ураження, ми маємо людей, які це здійснюють безпосередньо, при цьому зберігати цей потенціал, нашу націю українську. Тому це ключова зміна, це те, що нам дозволяє стояти далі, і це те, що ми повинні використовувати і апелювати до наших партнерів, говорячи, що давайте ділити якось відповідальність більш чесно, більш рівномірно, для того, щоб ця нація бійців, дійсно нація, яка готова воювати, вона ще й збереглася при цьому і змогла себе відтворити і відбудувати. Пані Ярина сказала про те, що нам треба думати про освіту сьогодні, тому що поколінню молодих українців, вочевидь, доведеться продовжувати цю боротьбу. Але ж у нас на початку вторгнення і досі можна почути думку про те, що ми маємо битися зараз для того, аби не залишити цю війну своїм дітям. І моє питання до кожного з вас по черзі. А до чого зараз готувати себе молодим людям, молодим лідерам, лідеркам, які сьогодні в залі, людям, які ще не підлягають мобілізації? І хтось, може, думає, що його війна омине, що вона колись закінчиться в найближчій перспективі. До чого в реальності ви, люди, які знають або війну безпосередньо з фронту, або знають теж з фронту, або аналізуючи фронт, що ви порадите? Пане Феніксе, давайте з вас. Ну, я, якщо чесно, за відкриту комунікацію, і та ситуація, яка склалась зараз, це через те, що частину людей намагалася тримати в теплій ванні, казали, що там війна скоро-скоро закінчиться, і все це минеться. Війна триває вже більше 10 років, і масштаб цієї війни останні 3 роки такий, що він не передається. І я розумію, що це не закінчиться завтра, тому дійсно ми повинні продовжувати виховувати наші покоління. Хочу провести кілька прикладів. Ті там молодіжні національно-патріотичні організації там 10-х років, 8-х років дали можливість свого часу створити такий феномен, як Азов, який в 2014 році теж себе проявив і зараз героїчно проявив себе в 22-му, 23-му і продовжує проявляти. Ті організації, які виникли вже після або продовжили діяльність, дали такий феномен, як там третя окрема штурмова бригада, яка теж там героїчно. І всі інші організації, які, ну, дуже багато моїх побратимів зараз знаходяться в різних бригадах і захищають Україну. Тому нам потрібно виховувати і в школах, і, як казала Ярина, правильно, в університетах, і в тому числі, можливо, вже залучати, щоб вони отримували якісь фахові військові професії, які можуть бути знадоблятися. Нам потрібно брати, масштабувати досвід, можливо, провідних країн світу, в тому числі, наприклад, мені дуже подобається, як себе веде Ізраїль, як в них поставлена політика, як молодь хоче піти в армію, як дівчата йдуть в армію, і як відбувалися події, коли на них почалося вторгнення. Тому нам потрібно брати найкращі практики, брати нашу практику, масштабувати все це і готуватися, тому що це гра вдовго, і ми повинні все ж таки захистити і не втратити нашу Україну. Дякую вам. Пані Анастасія, що можете сказати від себе з цього приводу? Я хочу невелику історію розказати, будучи на війні, коли ми прийшли з задачі і нас зустрічали сміжні підрозділи. І, ну, щоб ви розуміли, на війні немає статі, на війні немає віку. І чоловіку було десь 55 років. І коли ми повернулися, була дуже сильна гроза, це якраз Донбас. Хто воював на Донбасі, то знає, як там і що там. Ось. І коли ми прийшли, він подивився на мене і такий, дивлю, аж очі на мокрому місці, каже, от моє покоління, каже, цю країну, скажу словом, пролюбили. А ваше покоління зараз відбувається за всіх. На що я йому відповіла? Ми наразі робимо те, що ми мусимо робити. Якщо вам би було стільки років, скільки мені, ви б, певно, зробили б те ж саме, що і зараз, в своєму віці. Ось. А що стосується молоді, яка зараз, я дуже пишаюся нашою молоддю, тому що вона свідома.
Вона чітко розуміє, що відбувається, починаючи від малого, закінчуючи там, ну, студентами в університетах, які рвуться, які намагаються щось зробити, там, донатити, розповідати. Вони чітко розуміють, хто такий агресор. У них є чітке розуміння. І я, ну, це воно мотивує, воно тримає тебе на тому фронті, тому що ти знаєш, що ти не дарма воюєш. І Бог з ним, залишиться те життя чи не залишиться, але ти знаєш, що ти його тратиш, ну, не дарма. І дітвора, яка зараз підростає, оце буде якраз це наш фундамент, наше підґрунтя саме тої країни, до якої ми і, ну, двигаємося, йдемо. Тому все, що стосується мотивації, то тут питань навіть нема. Ну, це стосовно моєї суб'єктивної думки. Наша молодь – це наше все. Дякую. Дякую вам. Ярино, будь ласка. Я почну, напевне, з того, що усі люди, які можуть спостерігати, бачать, що зараз у 2024 році Росія розгорнула дуже сильну пропагандистську кампанію за виправдання того, що вони роблять, і не настільки навіть за виправдання окупації, а за розмиття меж того, що в нас відбувається, що це не, значить, їхня окупація, а що це якась війна, якась маленька війна, яка нікому цікава, світу не цікава, і вони з цим же меседжем працюють із нашою молоддю через соцмережі, такі от як TikTok, наприклад, і деякі цифри в опитуванні, знову такі, які мені показували, в мене підозра, що вони нелогічно трошки зменшились у 24-му році саме через вплив російських наративів у TikTok-у і соцмережах, як от вступ в НАТО чи в Євросоюз. Я до чого веду? До того, що потрібно дуже швидко ловити, які наративи намагається російська пропаганда, яка вкладає величезну кількість газонафтодоларів у цей процес, вкласти в голову нашій молоді. Один із них, наведу приклад, який дуже небезпечний, такий: коли закінчиться війна? От оця фраза, коли закінчиться війна, на неї дуже багато ведеться і молодих, і дорослих людей. Це те саме розмивання меж того, що відбувається. В той час, як ми повинні себе запитувати, і молодь повинна себе запитувати, а що я можу зробити для того, щоб ми припинили втрачати території. Ось, і ось на цьому питанні насправді і будується, ну, реалізація багато кого у сучасному світі і сучасній Україні, якщо вони хочуть пов'язувати себе, звичайно, з Україною. У нас має бути така демократична мілітаризація, насправді, суспільства, я не побоюсь цього слова, та, яка є в деяких країнах, як от, наприклад, в тому ж Ізраїлі, там, де дівчата, ну, на центральній вулиці можуть пити каву, а потім брати автомат і йти на вишкіл. Ось, тобто, от такого плану, ну, як мені здається. Інша річ, яку російська пропаганда намагається вкладати нашій молоді, це те, що ось військовий – це інший. Вони пробують нас іншувати. Вони пробують сказати, що ось там десь є свобода як сервіс, свобода як вседозволеність, якась там свобода, коли вам не треба ні за що боротися, от, нічого робити, а ось є… Те, що вони зробили насправді успішно в 20-му році. А ось є військові, які воюють, і що вони хочуть зробити, змістити ракурс, що це ніби військові їм створюють проблеми, тому що ми готові оборонятися. І ось з цим треба працювати на випередження. І так, це потребує дуже великої насправді і просвітницької кампанії, і дуже великої комунікації, яка у нас, на жаль, не ведеться. І ми, ну, це оцей вплив на молодь із боку наших політиків лишається дуже сильно недооціненою, і це може мати дуже плачевні наслідки у майбутньому, тому що, зрештою, ну, всі військові знають, що військова перемога – це не стільки часто про території навіть конкретно, бо сьогодні території окупували, завтра ви території звільнили або навпаки, а скільки про
те, що перемогти ворога означає зламати йому волю до ведення бойових дій. Ось, і якщо ми будемо ігнорувати оцю сильну російську пропаганду на молодь зараз, яка йде через усі з наших канали, які вони дивляться, це загрожує оцим от зламом. Отже, дякую вам, Ірино. Підготовка, мотивація, критичне мислення, захист себе від російської дезінформації, яка направлена на зміщення фокусу. Карло, що ви додасте? До чого себе українські молоді готувати? Повтори, будь ласка. До чого готувати себе молодим людям, які зараз живуть в Україні? До служби. І точно після перемоги. Ну, я вже трохи розслабилась і можу більше нормально подумати і говорити. Тобто, щоб всі розуміють, я переставник країна, де 80% мужики служать. 80%. Кожного 4 від 5. І у нас це ненормально. Це означення якісь неадекватність, що ти не робиш, що повинен фін робити. І теж у нас кожного рік тисяч, вже більше, ніж тисяч жінки добровільно служить в срочкову службу. Ну, готуватися до боротьби. І якщо ти не будеш під час повномасштабного служити, хай робиш все, що можеш тут в тіло. І навіть ти працюєш в кафешку, будеш найкласна офіціант в той кафе. Чи в компанії, чи в державний сектор і так далі, і так далі. Тут дуже просто. Треба боротися, готуватися до боротьби і виконувати свою роботу з таким ціном, що ти кожного дня даєш все, що у тебе є. Дякую вам. Пане Миколо, додайте свою візію як людини з аналітичним складом розуму. Ну, насправді війна вимагає аналітичного складу розуму, тому ми бачимо кращих із кращих тут. Тому насправді, дивіться, масовість спротиву – це те, що нам допомогло вистояти в перший місяць, коли сили оборони були доповнені часто децентралізованим масовим спротивом на місцях в прикордонних областях. І це те, що спрацювало. І дійсно, тут вже були згадані приклади двох країн, одна – це Ізраїль, інша – це Фінляндія, де масовість спротиву є однією із основ стримування, власне, і забезпечення обороноздатності. Дійсно, Фінляндія може забезпечити 800-900 тисяч резервістів на своє населення в 5 мільйонів. Це феноменальне співвідношення. Відповідно, і дійсно, повинна бути така філософія, що 5 днів на тиждень громадянин чи громадянка України ходять на роботу, а в суботу і неділю вони резервісти, які готуються для тотального спротиву. І це дійсно повинно бути. І повинна бути інша певна філософія, певних цінностей, що бути громадянином України. Тут, звичайно, відразу постане питання, а що такі громадяни отримують, які в них будуть права, можливості, наскільки вони будуть вільні в здійсненні там підприємницької діяльності. Тобто, чим більше ти просиш, тим більше повинна держава й дати. Тобто, тут це теж треба пам'ятати. Але треба розуміти ще один момент. Обидві країни, які ми згадали, вони в кінці кінців, Фінляндія приєдналась до НАТО, ну а Ізраїль, як відомо, ядерної зброї немає, але випадку чого буде готовий її застосувати, і має Сполучені Штати Америки. І ми, звичайно, свою ядерну зброю створювати не будемо, але знову ми повертаємося до членства в НАТО і взаємодії з Сполученими Штатами Америки. Тобто масовість спротиву, звичайно, важливо, потрібно, особливо в моменті, коли ми будемо йти до цього членства, це станеться не відразу, і масовість спротиву вона буде важливою. Але в кінці кінців ми знову повинні повертатися до партнерів і говорити, що це все добре, взаємодія в рамках партнерства – це прекрасно, але нам потрібне членство. В тому числі для того, щоб наша тотальність, готовність до тотального спротиву, вона була підкріплена ядерним і конвенційним стримуванням, відповідно. Тобто це один із елементів, але сам по собі він не буде ніколи самодостатнім, лише як один з елементів. Це потрібно пам'ятати і знову йти до наших партнерів. Дякую. Пане Геннадію, ви сказали вже, якими молодим людям треба бути, а тепер скажіть, до чого їм треба себе готувати. Дякую. Перш за все, хотів би поділитися одним спостереженням і підтримати пана Миколу, що ми почали готуватися так серйозно до повномасштабки ще з літа 2014 року.
Ми створили англійською, вона називається Joint Multinational Training Group Ukraine. Ми розпочали з американцями, потім приєднались британці, канадці. І коли станом на літо 2019 року ми підготували 86 тисяч військовослужбовців за допомогою західних інструкторів. І 12 країн долучилися до цієї допомоги. Тобто ми дарма часу не втрачали. Говорячи про якості і до чого готуватися, я хотів би процитувати тут команданта Балтійського оборонного коледжу, який в Тарту знаходиться в Естонії. Я там навчався в 2003-2004 році, саме тоді, коли балтійські країни приєдналися до НАТО. Він сказав таку фразу: «Найважча дистанція для подолання – це 16 сантиметрів від вуха до вуха». Світогляд, майндсет. Я хотів би зорієнтувати нашу молодь. Будь ласка, читайте будь-яку літературу, дивіться фільми, аналізуйте, вивчайте і зміняйте свій світогляд. Ми вже рушили від Радянського Союзу, ми вже далеко, але нам треба ще пройти ці 16 сантиметрів. І мій останній меседж, що робити зараз? Приходити в мій департамент на стажування. Дякую. Дякую, пане Геннадію. Може ще й працевлаштуватися заодно. Ми намагалися дуже зв'язатися з паном Андрієм Білецьким, але він як бойовий командир зараз перебуває на передовій, тому проблеми є із зв'язком. Тим не менше, з нами сьогодні заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов, якого я радо запрошую до слова. Пане Родіоне, дають. Ми саме говорили про те, до чого себе молодим людям готувати. Ви – заступник командира однієї із найвідоміших в країні бригад. Ваш меседж – що нам треба всім і молодим людям, які будуть цю країну відбудовувати, які, можливо, будуть далі за неї боротися, треба зараз знати? По-перше, вітаю всіх, бажаю здоров'я. Дали пару слів, маю нагоду виступити і не маю нагоди, не хочу пропускати цієї нагоди, тому що така шановна публіка, такий шановний зал, переважно молоді, тому скористаюся цією нагодою і скажу пару слів. По-перше, почну з того, що я дуже радий, що супротив України розвивається. У тому числі проводяться такі заходи, як і цей форум. Дякую за проведення цього заходу, тому що ми... Нема кращої відповіді ворогу, чим демонстрація нашої сили, непохитності, єдності, хоробрості, ну і побратимства завдяки цим заходам, які ми демонструємо. Щодо патріотичного виховання, щодо розвитку молоді, скажу так, що безпосередньо я дуже багато часу разом з всім керівним складом Азову, 3-ї бригади приділяли і приділяємо розвитку молоді, рахуємо, що це є дуже важливим. Хочеться сказати, що в нас є дуже багато системних прикладів щодо розвитку цих молодіжних організацій, які б допомагали формувати великі структури і формувати обороноздатність країни. Як і виявилося, що це є дуже важливим і так чи інакше війна нас спіткала, і зараз ми знаходимося в форматі широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни. Тому я пишаюся тими підрозділами, які переходять на інші ланки управління, на інший формат управління, більше систематизують і усучаснюють своє управління. Я пишаюся своїм підрозділом, який весь час розвивається і робить якомога більше кроків для того, щоб створити сучасну армію. Я скажу таку заїжджену фразу, але вона повністю характеризує сьогодні, сьогодення. Ми ніколи не зможемо перемогти велику радянську армію маленькою радянською армією. Ми можемо перемогти лише тільки розвиваючись, лише тільки працюючи і ставлячи акцент на якість, а не на кількість. Тому єдине, що хотів би сказати і підтримати спікерів, це те, що індивідуальні, якісь там, скажімо так, опосередковані чи окремі рішення щодо розвитку системно, да, громадського суспільства, переважно в секторі молоді,
воно не повинно бути виключно на ентузіастах. Воно повинно бути в системі докорінно викарбовано в нашій державі. Тому що, окрім як на виховання молоді, окрім як на майбутнє, а майбутнє і є молоді, по-перше, звернутися до молоді і сказати, що цінуйте той час, який в нас є, цінуйте і майте силу і наснагу розвиватися, вчитися і самовдосконалюватися кожен день. Це є дуже важливим сьогодні для майбутнього нашої країни. Ну і друге, скажу так, що я дуже пишаюся, я дуже поважаю, я дуже ціную, я рахую, що допомога наших партнерів є ключовою. Але звертаючись до молоді і до всіх тут в залі, я хочу підкреслити, що ми повинні в першу чергу розраховувати на самих себе. Самі вдосконалюватися, самі озброюватися, самі йти до перемоги. Дякую за те, що дали можливість виступити. Дякую вам величезне. Оплески Родіону Кудряшову, а також учасникам та учасницям цієї панельної дискусії, розмови, насправді, другу Феніксу. Оплески. Дякую вам величезне, що долучилися. Пані Анастасії, пані Ярині Чорногузь, Геннадію Коваленко, панові Карло, панові Миколі Беліскову. Дякую величезне вам. Дякую за захист. Дякую, що приєдналися.